Усім великий привіт в Зарі. Рада всіх вітати у новому відео. Дивимося новиночки, дивимося красиві літні речі. Бачу, класний костюм вже є. Так, зараз ми до нього підійдемо, бо тільки я направилася до того костюма, от зразу вже і були покупці. Ну подивимося ось тут. Подивіться, яка красота, яка картинка. Все так красиво. Блузи неймовірно красиві, базові, білі. Ось така блуза, вся з мережева прошва. Ох, яка жіночна красива. Яка робота. Застібається до гузочки вільного такого силуету. Рукавчики теж призібрані. 1500 гривень, і це поліестер, основна частина, а вишивка 100% котон. Ще ось така річ мені сподобалася. Цупкий трикотаж, 100% котон і ось тут з трикотажу такі рюші по рукавах. 850 гривень рекомендую. Ціна для Зари не є високою. А річ не зовсім проста, така і базово одночасно. Ці рукавчики, вони якби доповнюють. Не роблять футболку просто банально простою футболкою, а ніби блуза з трикотажу. Так, такі штани висять 1400 гривень. Вони мали би висіти за цією сорочкою, хтось перевішав, і я вирішила вам їх показати. З гумкою пояс, як креповий трикотаж. Віскоза поліестер. Люблю, до речі, таку тканину, як креповий трикотаж. Вони широкі досить, з кишенями ззаду, бокові кишеньки. Ця сорочка 1900 гривень, сорочка, куртка. Має додатковий капюшон, який можна відстібнути з такими боковими розрізами. 1900 гривень. Досить цікавий літній костюм, короткий топ, це трикотаж. Такий ніжний м'ятний колір. Широкі штани. Прохання підійти на тканина. авторизацію до жіночої каси. Дякую. Отут вверху тканина, далі все трикотаж. 100% котон, 1200 гривень. А футболочка коштує 700 гривень неповних. Ось такий костюм. Думаю, що він буде легесенький, 100% котон на жару буде саме то. Ще ось така, 950 гривень, 100% котон. Написано, що це светр, але це така футболка з цупкого трикотажу. Щось цікаве таким балоном. Літній бомбер, написано, що це куртка дійсно. Поліестер і поліестер. Красивий досить колір. Напевно, він не відображається у відео, наскільки він класний. З блискавкою, досить легесенька тканина. Супер. Вільного силуету такого. Оверсайз. Можна разом з цими штанами. Сукня в смужку і понизу мережево з драпіровкою в талії. Такого ніби і прямого силуету, але драпіровочка трішки підкреслить талію. 1900 гривень, 100% віскоза. Симпатичні сумочки. Маленька така, є довгий ремінчик. 1050 гривень коштує. І ще такі сумочки теж текстиль, є довга ручка, всередині є косметичка. Додаткова кишенька ще є всередині. 1400 гривень. Шорти, джинсові, сорочки. Яскравий принт в смужку. 1200 гривень, льон і віскоза. І шорти 1200 гривень. Є пару кольорів. Слінбайки, шкірзон 1400 гривень. А внизу ось такі лофери, класні мокасини, лофери. Сподобалося, як вони ось тут зроблені, так призібрані. Ух ти, легесенькі такі. Ну і це натуральна замша.
Я здивована, чесно кажучи, 2200, які вони класні, м'якусінькі. Ну і ззаду ще такі милі деталі написано ось тут Zara, металеві такі штучки. Невагомі на кожний день. Ніжки будуть вдячні. Куртка бомбер з котонової тканини. 1900 гривень. Куртка з підкладкою, з гумкою понизу, є кишені. Так, ще побачила ось такий джинсовий сарафан. Джинси, ну і купа всього класного. Сюди би підійшли ось такі джинси, м'якесенький джинс. Одразу продаються з ременем, зістарена пряжка, 1600 гривень, 100% котон. І поруч ось такі блузи, прошиті такою, як гумовою ниткою. 1500 гривень, така тягуча тканина, вона спеціально прошивається такою ниточкою, не знаю, як вона правильно називається. В текстильній індустрії, в швейній. Ззаду застібається на гузичок, ось така блуза-топ. Поруч ще такі кеди, які могли би підійти до цього аутфіту. І не тільки, подивіться, ще є бомбер, тому разом воно такий висить і стоять оці кросівочки. Ось такий бомбер. 2200 ліоцел поліамід. Дуже він класний. Сірий колір, але чуть-чуть з блакитним пітоном. І також ось ці кросівки, кеди, як правильно їх назвати. Це натуральна замша, $75. Так, можливо, тут в гривнях є. 1800 гривень, коров'яча шкіра. І воно легенькі досить. Дуже стильні, класні. Я подивилася ціни, наприклад, в інших там мережах. То в ЦЦ мережа польська, різні там мас-маркет бренди в мене є на каналі, огляд, то там за таку ціну буде шкірзаму, якби і не така стильна модель якихось інших брендів. Зараз вигідно купляти взуття, що я і роблю, от кросівки, то я дуже люблю. І 200 казала за цей бомбер, який ідеально буде поєднуватися з цими кросівочками-кедами. Сукенки. Не можу сказати, що вони мені дуже подобаються. Тканина як тивідова, є пару відтінків з підкладкою, а ні, підкладка часткова. 1400 гривень, поліестер і бавовна, і віскоза є. Понизу ніби з мережево, ну не ніби є там понизу обманка, ніби білизна я мала на увазі, виглядає. Ось так. Ще є таких кремових відтінках. Нагадує твіт, якби твідова класична сукня, ну але вона якби класика, а потім опана і ось тут мережево. Джинсова жилетка. По косі застібується на кнопочки. 1400 гривень. Тут ниточки є. Є ниточки. Не буде видно ось цієї застібки по косі, коли вона застібнута, тільки верхній гудзик. Так, і тут є джинси, ще спідничка. Спідниця – це костюм джинсовий. Так, ось така спідниця, слім, з розрізом. І спідничка коштує 1400 гривень. Що тут цікавого? Міцної в'язки. Ось така блуза. Дуже класна модель. Ну, вона така важка. Це в'язка. 1600 гривень, поліестер, віскоза, поліамід. Дуже модна, дуже футуристична, незвична, стильненька. Не банальна, наприклад. Якщо брати ось ці сукні, то для мене вони просто буквально такі банальні ніякі, а це вже якусь має суть, як на мене. Це вже цікава річ. Шорти джинсові, корсетні топи, ніжно-рожевий колір. Тут є вставки для підтримки грудей, для форми. Так,
витягнувся мені великий топ, ну нічого, подивимося. З підкладкою. 1200 гривень, поліестер і еластан. Бретельки можна відрегулювати, бо вони максимально тут опущені. Так. Отут от класний вигляд має. Бретелічки підтягнув хтось. Ось така прикраса, аксесуар на шиї. З кристалами, з такими металевими пластинками. Під срібло. $23. Шорти джинсові слім з високою посадкою. Дуже багато покупців і хочу сказати, що вже все перевішено як-небудь. Ось такий ще є топ в коричневому кольорі. Теж така ціна і така красота. Так, а ці джинсові шортики, їхня ціна 1200 гривень. Так, поспішаємо сюди, поки нікого немає. Червоні кольори, блискітки. Так, все красиво по-жіночному, тільки погляньте. Вау, з чого почнемо? Щось таке червоне, така сукня. Ой. Коротенька, 1400 гривень, ліоцел і віскоза з такими кружечками. Дуже вона вже сексі, ця сукня. Треба мати просто ідеальнішу фігуру, щоб носити таку сукню. Бо вона буде відкрита на спинці, коротесенька, буде видно ноги. Тобто ви маєте бути дуже-дуже красивою, щоб там всі ахнули і впали. Зараз модна така тема всяка з кристалами, з блискітками. Мода повертається. І такі джинси широкі коштують 2600, бо вони з кристалами. Може вони і відпадуть, а можливо і ні. Ще така спідниця є. Джинсова, 1400 гривень. Що тут ще доброго є? Ось такі сукні. Багато класного. А які штани червоні. Вау! Подивіться на ці красиві широкі штани. Сатинові. Стягуються в поясі. Без кишень. 1400 гривень. Ось такі штани. Футболки і понизу. Сіточка з такими блискітками, з лелітками. Така тема є в чорному кольорі. 1500 гривень. 100% котон. Ну і низ, я так розумію, що це поліестер. У нас сіточка не може бути натуральна. Ось така футболка. Є така ж в чорному кольорі. Ну і такі класні шорти, модні з високою посадкою, з необробленим потріпаним низом, 1200 гривень. Також різні кепки під джинс, це і є джинс, такі з такими потертостями, різні кольори, сірі, коричневі, сині. Мені подобаються ось ці з вишитими принтами. 850 гривень, 100% бавовна, ось такі кепки. Різних, бачите, є. Ці без різної вишивки, просто простенькі, 699 гривень. Ще модні різні шкарпетки високі, і вони тут продаються з вишитим малюнком, а високі, червоні, 480 гривень, котон і поліестер, і поліамід. Ще є просто рожеві без вишивки, Португалія, 430 гривень. Це високі шкарпетки, ви деколи бачите, як йдуть дівчатка, під кросівки, це все так стильненько. Ну і такі шкарпети, які ви хочете не так просто знайти, високі, жіночі, хіба шукати чоловічі. Підкажу вам в чоловічому відділі, але найменший розмір, тоді вони будуть високі. Друзі, ми були в Зарі, дивилися новиночки, що є класного. Всім бажаю вдалого дня, вечора, коли ви дивитеся, сатинова спідничка, 1200 гривень. Всім па-па!